кисючки. Кисюлечка. Не змогла бросити таких манюнічких. А це вже у другої кішки забрали теж. Соски кормим. Ось у соска. Така маленька. Кормлю їх віддільно. Кішка бросила, а ця прийняла. І це така в нас бусинка маленька. Сараї розбомбили. Все в дребізі. Всі розбомбили сараї. Хата без вікон. Did she have other pictures? Я вдома, доярка. Скотину держали, у нас в селі роботи немає. Держали хазяйство. Лупить кожен день, утром, в обід і вечором. Кожний божий день. У нас не було такого дня, щоб вони нас не стріляли. Не було. Ну якось літало так, перші дні розбомбило багато хат. Вщент, не то, що там вщент. Несколько згоріло хат. А це так було трошечки два місяці, більш-менш можна було видержати. Там... А це так взагалі дві неділі після Пасхи, це перед Пасхою, вони як здуріли. Луплять по селу, по скотині, по всьому, що дивляться. Пускають дрони, дивляться, де люди, і туди луплять. Ой, не дай Бог. На цих блокпостах стоять по декілька діб, ви ж не знаєте, мабуть, про це. То будемо вважати, що ще просто проскочили. Да. Слава Богу. Виїхали сьогодні всі, сьогодні вже всі не видержали, сьогодні всі виїхали. Ну, з 5 утра і до 2 часов дня ми не могли з погріба даже носа витлупили нас. Ой, не дай Бог кому таке передати і пережити. Знаєте, як це страшно, як ти можеш, ідеш і перед тобою снаряд рветься, і не знаєш, де воно падає, і що, гвозді, отакі гвоздики. Спереді гвоздик, а ззаді як пропеллерчик. От як на снаряді, отакі гвозді розлітаються в різні сторони.